Чернігів проти окупації. Під таким гаслом пройшло народне віче у неділю 13 квітня на Красній площі. Людей зібралось багато. Прийшли як прості містяни, так і представники різних громадських організацій. Серед присутніх можна було побачити чимало чоловіків у камуфляжі. Зібратись на віче чернігівців в деякій мірі змусили чутки, що нібито саме сьогодні в нашому місті плануються проросійські мітинги та провокації. Простіше кажучи, люди прийшли захистити Чернігів від сепаратистів. Нам не нужен проросійський, ми за Україну, за єдину, неподільну, щасливу, вільну, щоб ніхто більше сюди не вторгався. Ми б не допустили, я думаю, чернігівчани б не допустили цього, щоб якийсь проросійський мітинг прийшов. Така тривожна ситуація, що не знаю, що буде завтра. Але ми готові триматись до кінця і допомагати оцим чоловікам, чим тільки можемо. Зі сцени до чернігівців традиційно звертались священнослужителі, представники влади, депутати. Від мітингу до мітингу ми стаємо сильнішими, тому що сіверська земля, чернігівська земля не може повторити ті гіркі уроки, які відбуваються в Криму, які відбуваються в Луганську і Донецьку. Саме ми всі, взаємодіючи разом з народом, повинні локалізувати, нейтралізувати сепаратистів, тому що це вороги українського народу. На моє глибоке переконання, боротьба відбувається найперше в душах людей, в наших серцях. Це боротьба між Україною, Україною вільною, свобідною, працелюбною, мирною, але готовою дати відсіч будь-якому ворогу, і між тим, що можна назвати лише одним словом – совок. Тяжелі времена наступили для нашої країни, но это испытание и испытание для нашего народа. Вы знаете, что Господь не посылает невыполнимых испытаний. И после прохождения этих испытаний мы станем крепче, мы станем сильнее, мы станем сплоченнее. І ми станемо лучше. Захищати рідну землю від окупантів зі сцени в центрі міста обіцяли і представники різних громадських організацій. Пусть на нас не обижаються, нужно буде по ним стріляти, придется стріляти. Така життя вже тепер. Ми їх сюди не звали, і ми їх тут не ждали. Зі своїми ділами внутрішніми ми розберемося без них. Правительство наше, яке у власті, ми його збирали, ми його і перезберемо. Но нам не нужно такої допомоги на штиках, яка йде. Ми – єдина країна і повинні її відстояти. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Значить, ми тут зібралися для того, щоб показати проросійським людям, які хотіли тут учинити якісь безлад і тому подобне, захвати наших адмінучреждень, міліцейських пунктів, оружия і тому подобне. Значить, ми здесь зібрались і дадимо їм, щоб вони розгулялись на нашій землі. Народне віче пройшло мирно. Провокацій, принаймні, під час самого мітингу не було.